Творчість – це діяльність, завдяки якій народжується нова матеріальна чи духовна цінність для людини. Існує багато вправ та різного роду робіт, що допомагають активізувати творче мислення учнів. Для успішної спільнотворчості на уроках трудового навчання вчитель завжди турбується про створення дружньої та приязної атмосфери. Саме вона допомагає долати сором'язливість та інші внутрішні бар'єри учнів, включаючи їх у активну трудову діяльність.